Ну що, є вибухівка? Нема, ну скажіть нам, ну. Так і вирішили вивозити Романа Сірова. З території суду, де сьогодні о 19 годині мали обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Романа Насірова. Вони його викидали. Ми бачимо рух у дворі. Його заносять. Що там видно? Романа Насірова, за інформацією нашого оператора Ярослава Бондаренка, заносять у приміщення. Щойно його на носилках дістали із карети шоколи і навушники заносять. У приміщення суду. Бачимо співробітники Національного антикорупційного бюро. Бачимо. Є, лежить. Є, пан Насіров, ми бачимо, що він з закритими очима лежить, але рухає. Рухає головою. Біля нього чергують лікарі. Що таке? Як за інформацією адвокатів викликала дружина. Романа Сірова просить мікрофон, оскільки не може голосно говорити. Пане прокурор, ми всі отримали? Так.